Привіт, я Дмитро, а ви на каналі Orkov.net. А сьогодні в мене в гостях Максим і його Diamondback DB15. Доброго дня. Сьогодні нам випала нагода поговорити про те, що таке бюджетна арка, в чому її компромісність, та подивитися на цю ДБшку під індексом. Індекс в неї 1717. К201. Я одразу хочу сказати, що інформації по матеріалам, по покриттю, що у українського продавця, що на американському сайті, її в принципі майже немає. По покриттю ствола є нітрований ствол. Отже, в нас DB15. Ага, логічно. У нас отака от ДБшка, 16 ствол, 1.8 твіст, 70-75 кований алюміній upper lower, 41-50, а це дуже добре, ствол нітрований, цівка алюмінієва. Це все, що можна поверхнево сказати про цю гвинтівку з інформації на сайті. І так поверну ручкою до господаря, він її буде брати і пояснювати, що він, як він її придбав, чому саме цю і що змінювали. Отже, в двох словах, моє ставлення до гвинтівки по, умовно кажучи, по низу ринка. Це розумний варіант. Я у багатьох випадках в своєму житті також притримуюсь такої позиції, що якщо ти купуєш щось модульне, то є сенс взяти, умовно кажучи, по низу ринка, тому що ти в будь-якому випадку все це будеш дотюнінговувати. Як ви бачите, наприклад, ручка змінена, і в багатьох гвинтівках, навіть які коштують дорожче, в них в багатьох йде в базі стандартна ручка, і її в більшості випадків змінюють. Тобто логіка така, да? Ми беремо низ ринку, тому що в будь-якому випадку це будемо змінювати, будемо додавати руків'я. В 9 з випадків з 10 будемо міняти гарду і приклад. Отже, логіка є. Треба тільки, як на мене, зрозуміти, де є оця межа, якість та низ ринку по вартості, щоб, як там кажуть, не провалитися в бездну розочарування. Згоден. Чому ДБшка? Коли я дивився, коли я обирав, я насправді проїхав по всіх наших магазинах київських, подивився, які є варіанти, подивився, що є у хлопців, бо у нашій групі у хлопців є все, від там дуже, скажімо так, дорогих, на мій погляд, там близько 100 тисяч і менше. Враховуючи те, що я, в принципі, одразу зрозумів, що я буду щось доробляти, тому що в групі ми дуже багато спілкувалися з приводу того, що це тільки старт, то я зрозумів, що треба щось обрати просте і менше заплатити, бо, скажімо так, з грошима не дуже. Тому проїхався, подивився, відчув, як воно вкладається в плече, потрогав, помацав, поклацав. І чисто на візуальних якихось моментах, бо мені сподобалося, що трохи ствол виходить, не знаю, от якось так візуально більше. Ну і ціна, звісно, що ціна. Да, певні були моменти, які мені не подобалися, але в принципі я розумів, що це можна виправити, можна зробити. Що не подобалося одразу? Чесно кажучи, мені одразу не сподобався приклад, який... Коли ставиш, він без фіксації. У нього є люфт, і це, чесно кажучи, мене трохи дратувало. Ну, до речі, це... Хоча це Макпул, так. Це 401, наскільки я пам'ятаю, макпулівський приклад. Він не... умовно кажучи, це не шлак, це гарний варіант, добрий приклад. Ну, да, але просто, що він... Ні, просто він без фіксації і все. Все інше, насправді, от мене влаштовувало і... знаєте, до речі, ще ця
Скоба, так. Да. Бо перший раз, коли я приїхав спробувати, у мене ще не було перчаток, і у мене одразу на пальці, коли перезаряджатися, одразу воно в'їхало в палець, і я одразу зрозумів, що це треба змінювати. Просто швиденько. Да, якщо вона йде штатно, вона йде пряма. Та, до речі, я її не взяв, але я її десь... І отут ця частина починає натирати палець. Це дуже незручно було, тому я одразу... це перша річ, яку я насправді замінив. Бо з прикладом я ще трохи позаймався, але от цю деталь я одразу змінив, бо це було просто... треш. А, ну і я ще додав цей фіксатор для ременя, бо тут на корпусі жодного не було нічого для QD антапки, мені здається, так вона називається. І я поставив її, щоб можна було якось чіпляти ремень. А так, в принципі, все. Потім я додав прицільні холосан з Green Dot. Мені чомусь захотілося зелену. Я пішов проти всіх і купив зелену. І X3 Magnifer, в принципі, те, що я одразу взяв. А, одразу, якщо можна, оце вічний спор оптики і пари колімат. Чесно скажу, от знаєте, у мене я не хотів собі брати щось з додатковою вагою, тобто якийсь прицільний такий. Ну і наскільки розповідають, наскільки кажуть, наскільки у нас в групі, то для М4 чи для арки, ну, це зброя, мені здається, для ближнього бою, якщо так казати, і брати туди прицільне якесь таке там X8, X10, X400, ну, я не знаю, ну, якщо ми тренуємося і відпрацьовуємо там від 20 до 100, то цього достатньо, в принципі. А, ну, на мій погляд, якщо там щось брати на більш дистанції, то там вже, мабуть, що 308, я не знаю, 338, і там вже щось такі, якісь прицільні, то це, мабуть, так. А тут для цього... Скільки ти вже користуєшся цією зброєю? Мені здається, з вересня минулого року. Окей. І за цей час була можливість порівняти магніфер та коліматор з оптікою, чи не брав? Я у хлопців брав. Звісно, що коли ти стоїш і ти прицілюєшся і... Статіки, так. Да. Да, тут питань немає. Але все ж таки у більшості випадків ми коли там на ближніх дистанціях, то відкидаєш і працюєш. Виключно по коліматору на дистанції до 25 метрів? Да. 25-50? Ну, так. І на цій дистанції оптика, ну, особисто тобі, вона не така зручна. Мені, по-перше, додаткова вага, чесно кажучи, отут вже починаєш обирати по вазі, бо кожні там 100-200 грам для тебе вже починає якось бути принципово, бо все ж таки. Ну і хочеться якось розуміти, як ти працюєш, бо як не... мені здається, що коли в тебе оптика, це дуже все просто. Все ж таки оптика... Це якась така специфічна історія. Тут коліматори, магніфер, це все ж таки більше, мені здається, для цієї гвинтівки підходить. Коліматор з зеленою точкою був обраний виключно з бажання... Захотілося зелено і піти проти всіх. У всіх червоні, в мене я захотів собі зелено. Є різниця, вона відчує. Мені чомусь зручніше для ока. Зелено. Я не знаю чому, але в принципі я вже хочу рухатися далі. І вже міняти на, на що? І отек мені так чомусь хлопці взяли собі вже, тому я придивляюся. З червоним? З червоною, з однією точкою, бо тут в мене просто точка і все. Без додаткових кол. Да, без кола, да. Хлопці, які користуються червоними коліматорами, вони брали зелений? Пробували? Що казати? Ну, скажімо так, момент, що може бути на сонці, зелена трохи зручніша. Давай ще по тюнінгу пройдемося, потім підемо дивитися на неї. Ручка перенесення. Да, у мене дві, тому що насправді, коли я працюю, то я беру за крайню, а коли додаю глушник, то зручніше, бо вага достатньо сильно збільшується і вже фіксувати краще тут. Що ще? По прикладу. Приклад я змінив, тому що
минулий мій Макпул, він у мене плітоноска Кондор, і приклад упирався в плиту, і незручно було вкладатися. Тому я змінив на 5.11, і 5.11 вже з цим прикладом мені значно зручніше. Ну, тобто я взагалі не відчуваю жодних якихось там незручностей чи неможливості вкладки, і воно все стає і як рідне. По цій ручці, цю ручку я замінив виключно по кольору і взяв, вже вона прорезинена, бо була в штатному така пластикова, чорна, також Макпул, до речі. Але я вже вирішив, що... Зовсім непогана ручка була. Ні, вона по формі така сама. Вона в принципі однакова, але ця прорезинена і просто в іншому кольорі. Ну і що ще? А, ну, взяли ми з хлопцями зброяр, глушник. І змінили тут, ну тут вже накрутка, там фаст. Ще замінили цю ручку, бо чіплялася за плитоноску, за строби, тому взяв я. Це важливо показати. Це штатна ручка, в якій змінена кнопка заряджання. Це я не пам'ятаю, в якомусь відео я казав це чи ні. В принципі, от така наявність такої кнопки, це вона полегшує заряджання, якщо на гвинтівці стоїть, наприклад, оптика, і це зручніше. В рукавичках зручніше з такою кнопкою заряджання. Але, зважаючи на те, що саме цим боком, цією кнопкою, гвинтівка притискається до амуніції, тут можливе оцілення. Да, воно чіплялося, чіпляння. І воно, да, воно постійно. Ще я замінив на макпулівську. От це мені завжди було цікаво, за чим. Мені не подобалося сам матеріал. Естетика. Воно просто, знаєте, воно якесь таке залізне і якесь таке дуже просте. Дуже проста така річ. А тут в мене вже пластик поприємніше, ну і Макпул. Пишуть, що це все ж таки впливає на постріл, на швидкість і на якість. Але я не знаю, наскільки реально. Хоча, ну, так воно... Пише? Ну, на сайті пишуть, мені здається, Макула? Що там додається якась там... Треба запитати у хлопців. У нас теоретично підковані хлопці. І вони казали також. Ну і магазини також. Макпул з віконцем. Більш якихось серйозніших... Так, що ще... Ага, ми ще замінили буфер, бо він заклинив, бо його розбило трохи. Ну от, до речі, повертаючись до питання низу ринку та компромісів. От дивіться, отакий от буфер, який йшов штатним з цією гвинтівкою. Що з ним сталося? Там цей пін, він почав вилазити, і якщо його витягти, ну я думаю, що ми його вже не зможемо витягти. Розбився пластик і розбилася сама. Тобто я не міг, воно не зводилося десь ще 1 сантиметр. І все. І тому що взагалі закліняло? Постріл. Мені здається, я просто не пам'ятаю вже, як саме було, але я точно не міг звести до кінця. І все, потім почали розбиратися, дивитися, що трапилося, і побачили, що цей буфер, він... Мені здається, воно чіплялося і не зводилося, і взагалі, в принципі, пластик почав відслоюватися, один такий. Ну окей, якщо ти не проти, я його собі залишу. Так, без питань. Ну мені здається, що це все. УСМ? Нічого, все штатно, пружини, ні, все залишилося, все, що всередині, все залишилося там, нічого не змінювалося, ну, я не знаю, мені здається, пострілів десь близько від 1000 за 1000. Зараз на ній, так? Да? Так. Ну, які це патрони, якщо можна? Ми брали Вінчестер, ми брали GGG, останній раз ми брали ще... Український виробник, але, чесно кажучи, я не пам'ятаю, як. Тобто це все були виключно цивільні? Так, звісно, так. Да. Це були виключно цивільні. Все в рамках правового поля? Так. Ще для ременя, да, кріплення. От це виробника Strike Industries. Він мені дуже подобається.
Тому що він робить такі, ну це не можна сказати навіть тюнінг, це, як на мене, доуші дизайнерські штучки, і вони всі Strike Industries аксесуари мені дуже подобаються. Тобто, наприклад, чим вирізняється гніздо? Тут, до речі, гніздо. В прикладі є ще одне гніздо, да. І також зручно. Так, да, да, це зручно. Дивіться, переважна більшість гнізд під QD антапку ременя, вони фіксують ремінь перпендикулярно, антапку фіксують перпендикулярно стволу. А Strike Industries робить це таким чином. Я, до речі, спеціально обирав саме це кріплення, бо воно дійсно зручно, і воно не торчить, і не чіпляється. Так. Тобто, коли ви користуєтесь гвинтівкою, у вас ремінь отаким чином натягнутий, все це виглядає отак. Мені взагалі здається, що Strike Industries, вони десь взяли в полон дизайнерів з Європи, італійців, тому що, ну, отакі дуже чудові і тактильно приємні, і, в принципі, так, дизайнерські речі, вони американцям не властиві. Ну, це теж це стереотип, але от дійсно, Strike Industries, вони роблять не просто практичні, функціональні речі і якісні, вони роблять їх дуже естетичними. Мені Strike Industries, в принципі, подобається. Дуже класна річ. Але трохи дорожче, ніж MacPool. Так, да, є таке. Все ж таки, от пройшов майже рік, да, от там, без двох-трьох місяців, без двох місяців. Яке є розуміння? Тобто це був розумний компроміс? Чи є якісь проблеми, з якими, ну, повернувшись в минуле, ставши знову перед вибором гвинтівки, ти б сказав, що та ні, от все-таки, от ні. Переплачу, але візьму щось інше. Ні, у мене таких думок, в принципі, не було. Єдине, що я жалкую, що я не взяв собі ще 10-й ствол. Була можливість, да? Була така опція? Так. Була така можливість, але вже її немає. І це єдине, про що я думав. А так, в принципі, в мене не було ніяких моментів під час стрільби. Тобто я не відчував якихось там дискомфортів, чи якихось проблем, чи мені потрібно було щось там лагодити, звертатися до майстрів. Ні, такого нічого не було. І я задоволений, в принципі, тому що я одразу розумів, що я буду щось доробляти. Ніяких таких моментів у мене немає. І думок. Заради справедливості треба сказати, що це зараз ДБ-15 – це зовсім панізу ринка. Може, ми не будемо цю тему чіпляти? Ні, бо тільки вчора в мене був стрес по цьому моменту. Ні, давай все ж таки це скажемо. Тобто, коли ми дивимося цю гвинтівку і кажемо, що вона панізу ринка, то це ми кажемо станом на 4 серпня, да? Ну це вартість, яка заявлена на зараз. Ні, ну зараз взагалі не з ринком. Зараз це в принципі не з ринку такий, що я не знаю. Я би так не сказав би, коли я її купляв, на момент, коли я її купляв, я не відчував, що це був не з ринку. Зараз у мене відчуття, що це дуже не з ринку, але за ці кошти я вже знайомим, які хотіли купляти, я вже їм порадив, я їм сказав, що ціна знизилася і є така можливість, і в принципі, бо насправді у нас в групі ще одна така є. Колега купив собі 10-й ствол, і ви знаєте, це відчуття, вона стала набагато легша, набагато зручніше, набагато комфортніше. І є чітке відчуття, що 16-й і 10-й є різниця. Тому і також у колеги проблем немає. Тобто також він собі зробив, прицільні додав. І все, мені здається, і більше він нічого там не робив. І також, там, мені здається, під 1000 пострілів. І також проблем немає, не з буфером немає проблем. Мені здається, навіть ручку він не міняв, тобто там, в принципі, все залишилося, як і було. Отже, в принципі, це не, умовно кажучи, по вартості не дно ринка. Це було на той момент, це була... Я не відчував себе, що я щось купив там... Дешево якось там бюджетно. Ні, такого відчуття не було, бо насправді друзі з групи купляли і по 60, і по 80, і по 90.
ну, не було відчуття, що 50 чи це якось так. І зараз воно різко появилось. Ні, ну так, да, завчора я побачив, що вона коштує 38 800. І, чесно кажучи, мені так кальнуло. Я не знаю, блін. От зараз в мене вже таке відчуття несправедливості якоїсь було. От уже не з ринку, блін, оце да. Зараз теоретично станом на 4, на 5, чи яке там сьогодні вже? 5 серпня ми дивимося гвинтівку по низу ринку, але маємо розуміти, що це, ну, якийсь маркетинговий ходи на даний час, і гвинтівка взагалі коштувала дорожче. В мене переповнюються ці емоції, да. Емоції на 20 тисяч. Да. Стосовно гвинтівок. По дійсно станом на 5 серпня по низу ринка. Ну, їх треба подивитися, вони на ринку з'явилися. Я обов'язково спробую подивитися їх. І, ну, зараз це буде в новому стані, без настрілу. Вони ще нічого не настріляли. Такі пропозиції з'явились. Я ще раз повторю, я в принципі розумію і сам користуюсь цією позицією, що купуєш щось модульне, доробляєш. Але треба дивитися от на той той рівень, де починається скупої платі дважди. І такі гвинтівки, безумовно, треба дивитися. Їх треба дивитися в магазині. Це компроміси виключно за рахунок якості. От треба розуміти, дивитися на гвинтівки в магазинах, що ви купуєте. Ви просіть показати вам 2-3, порівнюйте, дивіться на неї візуально, на соосності, на те, в якому стані всередині вона, на те, який звук. А це дуже... До речі, так, я звернув увагу товариша HM Defense, 12,5 ствол. У нього мені звук це подобається значно більше, ніж мій. Я кажу, бо я думав, що треба зробити, щоб був такий же звук. Нічого. І воно клацає якось, ну, просто приємний якийсь такий лязгання, такий звук дуже приємний. Але там коштує воно 90. Ну, там... Але 12 ствол. І є певні моменти, які, я так розумію, ну, коштують того. Трохи дорожче. Отже, ви дивитесь на дешеву гвинтівку, ви порівнюєте, її можна придбати, і питань з нею, зі стрільбою там от, у цивільних, так, саме це, ми, да, говоримо, це, саме про цивільне, да, використання. У цивільних стрільців питань з цими гвинтівками швидше за все не виникне, але треба дивитися. Одразу хочу сказати, що цивільній людині не потрібно купувати бароскоп, брати його з собою та намагатися щось побачити в стволі нової гвинтівки, це, ну, немає в цьому сенсу, тому що навіть переглянувши там 100 500 оглядів ствола на Ютубі, ви все рівно нічого не зрозумієте в новій гвинтівці. Чому? Тому що для того, щоб зрозуміти, що вам показує бароскоп в новій гвинтівці, вам потрібно подивитися не одну, а 10, 15, 20, сьогодні, і ще вам потрібно було подивитися рік тому цієї ж компанії 10, 15, 20, щоб зрозуміти виключно одне, що для цієї компанії норма, а що, ну, явний брак. Тому, взявши, придбавши бароскоп, ви пішли в магазин, подивилися одну гвинтівку, ну, це просто зайво витрачені кошти. Дивіться зовні. Дивіться, як вона зроблена, дивіться, наскільки все це вам тактильно приємно. Слухайте оцей звук, щоб не було зайвого шурхіту, щоб не було якихось, от ви зробили 2-3 рази, потім відкрити, подивіться, чи не з'явилося там зайвих потертостей, чи не збив Bolt Carrier Group, да, десь краску, ну, фарбу, внутрішню фарбу. Подивіться, як вона виглядає, і все. Більше ви нічого з новою гвинтівкою по низу ринку зрозуміти не зможете. Купуйте, тренуйтесь, стріляйте. Ще раз, це все стосується виключно цивільних стрільців. Як людина, яка працює з обвесом і з ремонтом, я теж люблю гвинтівки по низу ринку. Тому що такі гвинтівки найчастіше приносять, найчастіше просять щось, якісь дрібниці. Переважно з стволом немає ніяких проблем. Ствол, затворна група, переважно всі в нормі. Якісь дрібниці, там пружинка, тут пружинка. Останнє, що запам'яталось, тому що гвинтівка купувалась
на війну. Останнє, що дуже яскраво запам'яталось, приїхала гвинтівка, оця кнопка, верх її, просто держався на соплях краски і ржавчині. От нова гвинтівка, привезли її з коробкою, оця кнопка просто отвалилась. Одразу отвалилась. А яка була модель? Там не зрозуміло, так? Да? Так. Тому ви дивитесь, всі кнопочки, всі ручки стоїте, ви просто стоїте в магазині і тикаєте, тикаєте, все обмацуєте, щоб воно все було без явного браку. Тому що потім з цим браком, якщо ви не подивитесь в магазині, ви прийдете до мене або до якогось іншого майстра, і все це буде зроблено вже швидше за все за ваші кошти. Тому ще раз, дуже добре роздивляйтесь нову гвинтівку, якщо ви її купуєте, умовно кажучи, у будь-якому випадку. Навіть не по низу ринку, все рівно. Це тільки так здається, що це дуже простий механізм, оскільки увесь цей механізм, він працює під дуже великим навантаженням. Все це має бути зроблено дуже якісно. Оскільки ви її не принесли до себе додому, не поклали на, хоча є і такі випадки, не поклали її в шухляду, і вона не лежить у вас там просто мертвим грузом, тоді да, тоді нічого не зламається, все рівно, що ви купите. В більшості випадків все це навантажується, люди все ж таки стріляють. Тому перевіряйте, будь ласка, що ви купуєте, якого це якості, хоча б візуально. Всі ці кнопки перевірте. Отже, давай подивимось, що ми маємо в ДБ-15 за рік користування та 1000 пострілів цивільним набоєм. Фу, господі, тільки хотів спросити, це штатний чи не штатний? Ні, це ж, да, це твій, да. А, до речі, якось тут, в цій гвинтівці зараз, зараз покажу краще. Я ще не пробував. З минулого тижня я ще не пробував. Все, так. Да. От цей штатний буфер, який розвалився, був замінений на важкий буфер H2. Ну, з саунд-модератором має стати краще. Ну, спробую, так. Да. Спробуємо. Я сподіваюся, що найближчі дні ми виїдемо, спробуємо. Мені самому хочеться дуже, але... Часу немає. 34 на вулиці. А, ну. Да, зараз буде. Тут в мене насправді ніяких нарікань немає, так, щоб при чистці, щоб щось відбувалося таке, якийсь бруд, якісь залишки якогось заліза, такого нічого майже немає. Все без якихось нарікань, моментів. Кнопка тримача магазина та сам зуб тримача магазина в нормальному, кондиційному. Мене питають, що таке в нормальному. В кондиційному стані пружини обох шифтів, які тримають апер з ловером, ну може трошки задній, трошки легше, ніж має бути, але в кондиційному стані. Так. Наступна пружина. Ну, дивіться, ця пружина, вона трохи послаблена, але зважаючи на те, що вона не от пружина фіксатора буфера, оця пружина, вона трохи послаблена, але я думаю, що вона така була встановлена з самого початку. І зважаючи на те, що ніякого навантаження на неї немає, вона просто фіксує буфер в трубі, то ну, кондиційне. Її стан кондиційний. Зважаючи на те, що торцева планка була замінена, зараз я подивлюсь, перевірю гайку. Так, да, до речі, у мене було один раз, коли вона розкрутилася. Ну, це я думаю, що ми просто погано її закрутили, коли міняли. Можливо. Да. Сама контргайка, до речі, ну все ж таки, давайте ще раз, да? Це гвинтівка не по низу ринка, і перше, на що я от так от просто от дивимося на ловер, по чому це можна зрозуміти, от ця гайка, оця контргайка на Diamondback'у, вона сталева. Здавалося б, це якась така неочевидна, да? Ну сталева і сталева. Подивіться, на більш дешевих арках вони всі,
ну, якогось порошкового. Ну, я не знаю, там, сілюміні, не сілюміні, але вони всі порошкові. І потім, коли ти намагаєшся встановити торцеву планку, відкручуєш, закручуєш, то великий відсоток їх просто отут, от, тут або в якомусь іншому місці після навантаження ключем, а все це робиться динамометричним ключем. Я нагадаю вам, є отакий в мене спеціальний. Так, його. Це особисто мій спеціальний набор для арки. Тобто все це робиться не з дуру, а динамометричним ключем. Це я так зараз вже в торгівельному залі користуюсь цим. Ну, Дім, до речі, ми якось... Етім тянули, наскільки... Ну, у хлопців є оригінальний, да. А я купив, думав, так, швиденько, бо дуже хотілося замінити цю запчастину, і я купив десь на там промі чи десь там китайський. Ну, зубці з'їхали з першої спроби. Тому треба брати, мені здається, оригінальні і для чищення, і для якоїсь роботи, тому що, ну от мій досвід сказав мені, що не оригінальні речі, вони призводять до не дуже хороших наслідків. Слушай, ну аксесуари китайські до арки, це взагалі, ну от ключ зрозуміло, от, а є багато аксесуарів, які зовнішні для арки, це взагалі для мене больна тема. Я дуже люблю в Китаї не за копійки, а якісь там, ну, нормальні для Аліекспресу кошти придбати там таку планочку торцеву, там кнопочки, а потім намагатися їх встановити на готівку. Це просто, ну, просто заради власної цікавості, от мені цікаво, от, що воно прийде, чи можна її потім буде допіляти і встановити на зброю. Вона там не залишається, її встановлю, якщо можу, там ставлю собі галочку добре і відкладаю в бік. Але переважаючий кількості випадків, все ж таки, китайський тюнінг. Ні, ну... я не захотів експериментувати. Максимум, що я там накупив собі, так це на Аліекспресі, це засобів для чищення. Всякі тряпочки, там, от цього я накупив. Скажу чесно. І, бо в нас насправді якось, ну да, там засобів, там всяких спреїв, їх багато. А от там, щоб такі якісь палочки, там якісь там патчики, вони коштують якихось там скажених грошей, і це, ну... Ну, тому що це теж переважно Штати. Я розумію, воно одноразове, ти почистив і вибросив. Да, але ж, ну, блін, ну за патч платити там... $15, коли на Алі можна купити за 2, ну, блін. Це ще один випадок, коли розумний компроміс вартості та якості. В цьому сенсі я підтримую. Здавалося б, така якась дрібниця, але в цій гвинтівці вона стальна. І це ще раз говорить про те, що зараз, тільки зараз на 5 число ця гвинтівка стала по низу ринка. Блін, Дім. Я не знаю, що після ефіру буде, з яким я настроєм вийду. Але я кажу, що вчора я був трохи в шоці. Я був трохи в шоці вчора. Блін. Да. Я вчора відчув себе якось дійсно по низу ринку. Так, дивимось. Запобіжник. Я не припиню це повторювати. Тобто, що ми робимо? Ми перевіряємо ці тактильні відчуття від перемикання. Вони мають бути, оці от щелчки, вони мають... А оце, до речі, не зовсім добре. Зараз я покажу на камеру, потім поясню власнику. Я в якомусь відео я намагався пояснити це теоретично. Розказував, що дивіться, там накльоп, намагався пояснити це, казав, що я таке бачив, а от зараз ми з вами це побачимо вживу. Це не добре, тут нічого кримінального нема, але це не добре. От дивіться, оце от, то, що я називаю накльоп, це от хвостовика газового ключа. І це дійсно нехорошо. Ну покажи, щас, да, щас я мені покажу. Цікаво. Питання в чому? Питання, проблема або в пружині, хоча візуально пружина нормальна, або в буфері. Швидше за все, після того, як тут нічого волноватися, тому що буфер замінен, все, проблема уйде. Ну, все, тоді я тобто, спокійний. Після того, як власник змінив буфер,
Я впевнений, що цієї проблеми не буде. Ми, напевно, зробимо таким чином. Я пораджу йому зафарбувати оцей накльоп, а потім подивитися, чи з'явиться він знову. Ще раз, да? Вот он. Вот это вот місце удара газового ключа. І це реальна проблема, тому що якщо на це не звернути увагу, він просто може розбити ловер. Вот смотри. Видишь наклеп? Ага, да, да. Вот это все. Твой... Это вот из-за него. Угу. Это 100% из-за него. Угу. Вот этим местом, вот видишь? Угу. Вот этим местом, ну, зараз... А, до речі, може бути просто, що цей пін, коли він вилазив, він піднімав. Ні. Ні? Дивись. Просто в затворені групи було забагато енергії. Ага. І через те, що або пружина, або буфер, да? Угу. Я грішу на буфер. Тобто ти зараз оце підфарбуєш, угу, і подивишся, добре, чи буде там накльоп. Я, до речі, я не бачив. Я не бачив цього. Ну, це такі дрібниці, які розумієш, які люди, навіть які користуються гвинтівками роками. Якщо ти їх не розбираєш, не ремонтуєш і не бачиш всередині різні гвинтівки кожного дня, а бачиш тільки свою, ну, це речі абсолютно неочевидні. Дивимось на УСМ. Ну, давайте, напевно, в тебе час є? Розберемо, подивимось пружину. Добре, добре. Що ми зробимо? На цій ДБшці я зараз вийму ОСМ і подивлюся на пружини. Я, до речі, не розбирав з жодного разу, тому самому цікаво. Давайте так. Пружина курка. Я скажу, як це має бути теоретично, а потім ми подивимось, що буде на практиці. Пружина курка, лапки пружини курка мають бути в одній лінії або з дуже невеликим кутом. А лапки спускового крючка, вони мають бути паралельно одна одній. Швидше за все там нічого нема, так воно і буде, але подивимось на те, в якому стані пружини УСМ у ДБ. Ну, ти бачиш, недаремно заїхав. Одну проблему ми знайшли, але знайшли її на тому етапі, на якому вона вже, напевно, в тебе вирішена. Буду знати, як розбирати. Ручку? Ну, всі ці пружини. Бо я жодного разу ще не розкручував так. Так далеко я не заходив. Зміна шторки — це вже далеко. Ні, просто дуже багато відео, там, як чистити, що знімати, що не треба знімати. І... Як на мене, пружина, яка тримає пін запобіжника, вона, в принципі, нормальна. Ну, вона гарна, але, ну, як на мене, трохи закоротка. Може, через це мені здалося, що трохи вільно ходив запобіжник. Він нормально, кондиційно перемикався, з нормальним зусиллям перемикався. Ну, з кондиційним, абсолютно з кондиційним, але, як на мене, пружина трохи закоротка. Так, я обізуюсь, що зайвих запчастин не залишиться. Головне не вкрутити зайве. Ну, так. Отже, перша пружина у нас буде пружина курка. Бачите, кут є, але він невеликий, абсолютно кондиційний. Ну, теоретично, зважаючи на те, що ми дивимось з вами зброю з Штатів, а не з Китаю, теоретично цього виймати пружину спускового гачку, напевно, ми не будемо, тому що, ну, воно все плюс-мінус однаково, тут ніяких проблем немає, тому, напевно, відсотків на 95-6-7, що там також ніяких проблем немає. Курок абсолютно нормальний, ніяких зайвих натертостей, вироботок тут немає. Ставимо назад, йдемо далі. Взагалі це зручніше робити, затиснувши її глищата, але оскільки, ще раз кажу, все це робиться в торгівельному залі.
проблем по осям УСМ, конкретно на цій гвинтівці Diamondback, я не бачу. Тобто ОСМ в нормі, пружина ствольної затримки в нормі. Це також доволі цікавий факт, да? Її потрібно перевіряти періодично, дивитися на нових гвинтівці і перевіряти періодично на після використання. Да? От якщо ну, ти користуєшся, да, щоб вона була упругою. Ну, тому що це дуже важлива деталь у гвинтівці. Якщо вона не буде ставати на. Якщо вона буде відскакувати, то ну, нормально гвинтівка працювати не буде. Загальна геометрія ловера. Слухай, ну загальна геометрія ловера на 60. Ну, не на 38. Гарний ловер. Ловер гарний. Ну, у мене відчуттів таких, що там щось там. Люфт якийсь, щось там бовтається, щось там якось не так працює. У мене ніколи не було. Оцей накльоп від гільзи? У мене було один раз, що щось чи закусило? Да, да, один раз да, було. От, от тут невеликі пошкодження є, але це абсолютно, не те, що не критично, це абсолютно випадкові пошкодження. Загальний стан апера. Так, да, да, да. Абсолютно соосін з муфтою бойових упорів. Всередині зайвих пошкоджень я не бачу. Геометрія апера. Все в нормі. Ну, тоді давайте зараз подивимось на затворну групу. Затвор, потім подивимось на ствол. А, до речі, я тут міняв пружинки в цій частині, бо був просідання, був люфт. І я Але я думаю, що я... це була така історія, тому що я... Пружину екстрактора. От там от внутрі такі так. три пружинки маленькі. Отут. Там гумове кільце має бути. Ну, кільце, вибач, да. кільце. Але я думаю, що я їх поміняв, тому що я погано прочищав. Бо я мені потім показало, як треба прочищати, і я думаю, що я просто там не дочищав нормально. Мені подобаються отакі от покриття. Bolt Carrier. Він візуально справляє враження слизького. На днях дивився той самий Андерсон. Там він працює приблизно по відчуттях, він працює приблизно так само, але в нього там фосфатована, наскільки я пам'ятаю, затворна рама, затворна група, да, і воно просто візуально, тактильно, воно ну, справляє більш таке шероховате враження. Тут таке враження, що у вас буде таке враження, що вся затворна група постійно в масці. Це не так, це просто таке покриття. Гарно зроблена затворна група. Єдине, що ніяких позначок по тому, яким методом дефектувався цей болт, на ньому немає. Зазвичай там є позначки, що болт був дефектований і саме яким чином він був дефектований. Тут таких позначок ніяких немає. Газовий ключ розкірньон, кірньон нормально. Зовнішніх пошкоджень, потертості, накльопів на затворній групі я не бачу, направляючи, що всередині апера, що на самій затворній групі, абсолютно кондиційні. Ну, я хотів, до речі, сказати про прочищення. Якщо там американські книжки пишуть і військові кажуть, що там, мені здається, кожні чи 100, чи 200 пострілів, то у нас, наприклад, там на тренуванні за день виходить 50, і я намагаюся, ну, 50 пострілів там. Десь близько цього. Я після кожного тренування намагаюся чистити. Ну, може було один чи два рази, коли я пропустив, але на наступний раз я чистив. І, ну, не знаю, у мене десь виходить години півтори-дві на чищення. Але... Що, він перфекціоніст? Ні, ну, блін, я не знаю, як... Ну, після кожних 50 це... Ну, це треба любити свою зброю і любити чистити її. Чому я так здивувався? Тому що от, ну, дійсно, я не знаю, яке відео вийде перше, чи з ДБшкою, чи з Андерсоном, але я тобі скину посилання на Андерсон. Я просто стояв, я... Вичищав? Я от так. А, вибивав? Ага. Він настільки нечищений, він стріляє і стріляє. Там, от ти подивишся на стан ударника. Я ж кажу, я тільки вийняв, ударник вивалився, там його просто вибивав. Дім, я насправді, це все коштує грошей,
І, чесно кажучи, мені не дуже хочеться ще внутрішні якісь частини міняти, тому що вони вийдуть з ладу. Ну, там дівчача арка. А, ні, ну, я ж кажу, що просто це дійсно, все коштує грошей, і ще внутрішні якісь деталі чистити, я би не хотів би. Чи міняти. Купляти нові, бо з нашими цінами... Ну, ціни падають. Ми ж вже бачимо, що ціни падають. Дім, до речі, я дивився, мене цікавить ціни на глоки. Да. І ціни на глоки не впали. Тому думаю, що на певні запчастини також ціни не впадуть. Болт дуже добре вичищений. І немає осаду, то так от на перший погляд сказати, чи провалюється він, чи ні, я не можу. Тобто мені потрібно взяти не лупу, а більше збільшення, щоб подивитися на те. Ну, от візуально, да, от я бачу, де він починає блищати хвостовік, то в принципі все, він не провалюється в затворну раму. Питань тут не має бути. Кольця я не подивився. Ні, ну кільця поміняли. А, ну, да. Кільця нові, так? Да, так, кільця дивився. Ми поміняли. Оце називається опорне кольцо. Чим рівномірніше воно випрацьовано, чим рівномірніше воно блищить, тим геометрично правильніше вся ця конструкція з болта, з затворної рами і бойових упорів. Тут все ідеально. Зараз подивимось, що там за кольце всередині. Така, нету кольця? Ні, я казав про ці кільця. А, ці кільця. Ну, до речі. Може, я щось даже загубив? Пружина є, а гумового кільця немає. Ну, ти ж чистиш, так? Да? Ну, так, да, звісно. Ну, тут має бути гумове кільце. Може, я його загубив. Ну, краще встановити. Ну, краще, не критично. Ні, я зараз одразу поїду купляти, бо я так ні, не можу. Ні, немає потреби. Блін, все а зараз. А де ж воно ділося? Я, чесно кажучи, навіть не пам'ятаю, чи було воно взагалі, чи не було його. Ну, два з трьох є, тобто цей внутрішній циліндр, пружина. Зараз я встановлю назад, перевірю, як воно все працює. Ну, краще придбати. Я зрозумів. Добре. Ні. Слабий. Я слабий. Супротив слабий. Краще його встановити. Я не знав, що воно там повинно бути. Тут має бути, ну, суттєве, ощутіме усилля. Угу. Тут, ну, такого десь, зусилля, десь, тут такого зусилля зараз немає взагалі. Десь пролюбили. Ну, десь. Ні. Це треба випрати, тому що він взагалі входить і виходить взагалі без ніяких зусиль. Це треба виправити. Бачиш, добре, що ти приїхав. Так, я тому і вирішив, думаю, що в мене не так, що в мене може бути не так. Бо знаєш, сам на сам, коли чистиш то і стріляєш, то воно відчуття, все нормально, все добре. Ну, зусилля на вибрасувателі зовсім слабе. Я зараз починаю згадувати, коли це може... Ну, може, при останньому очищенні випало. Ні, це вже мені спочатку здається, що його десь провтикав його. Отак от. Є якісь і позитивні моменти. Подивилися, одразу можна... Знаєш, просто коли перший раз чистиш, ти десь по відео чистиш, по відео десь розбираєш, а потім, ну, буває таке, що якісь зайві. Все в відро. Ні, ну я все складаю, але... Дуже багато запчастин залишається після якихось... Ну що, параскоп, як кажуть? Давай, цікаво. Бо у мене відчуття було, що я спочатку не так чистив, як треба було. Со ствола чистив? Ну, я чистив... З патронника да. Туди. Але, ну, давай подивимось. 90%, що зараз там нічого цікавого ми не побачимо, тому що, по-перше, настріл ще. Все, що ми змогли знайти по цій гвинтівці, ми з тобою вже знайшли. Оце була дійсно проблема з ударом в ловер. Кільце на затвор треба встановити, треба повернути. Це є до того, що в стволі ми зараз, напевно, нічого цікавого. Я сподіваюся, що це буде дійсно якесь нудне відео, принаймні по стволу. Я також дуже сподіваюся, що ми нічого там не знайдемо, бо... Що це таке? Це корона в нас. Це в нас корона.
Вона зроблена не зовсім класично, але зроблена абсолютно правильно. І загальний стан абсолютно кондиційний, нормальний. Таке відчуття, що ми десь у космосі. Ну, вже можна сказати, що нічого цікавого ми тут не побачимо. Якби в нас була така дисципліна, як огляд на швидкість, то вже можна було б закінчити огляд, тому що нічого цікавого тут немає. Ну, в будь-якому випадку давайте подивимось. Чуть-чуть меді, я думаю, що на початку меді буде трохи більше. А як регулярно знімаєш мідь? І чим? В мене три засоби. Я спочатку йду, ну, але ж не кожного разу. Спочатку піною, потім не знаю, як вона називається, я не пам'ятаю. Але синя таке виходить. Ну, мідь. Да. І потім вже балістолом. Сольвент якийсь. Да, якийсь. І потім вже балістолом. Ну, тут трохи є міді, безумовно. Трохи є. Але я кажу, я не кожного разу і піною прохожу, і цим другим засобом. На початку я взагалі, в принципі, тільки балістолом чисто. Відбій повітряної тривоги. Загроза минула. Можна залишити укриття. Ну, є невеликий дефект по стволу. Що це таке? Просто дефект при виготовленні, швидше за все. Може, це недочищення якесь? Ні, дивись, бач, це раковина. От, бач? Угу. От, грань поля. І це, ну, вона не виступає, вона просідає. Угу. Зараз я погано пошуткую, але ну що ти хочеш, 38 тисяч. Ні, почекай, було 58. Почекай, я відштовхуюся від першої ціни. Ну дивись, це не той дефект, через який зараз потрібно її там намагатися. Їхати, їхати вже терміново щось робити. Вона під час стрільби вона свою кучу збирає? Так. Я на яку дистанцію, на яку мощність? Ну, скажімо так, я задоволений. В мене із зором такі є певні моменти, і не завжди, в принципі, я стріляю на кучність, але попадаю. Попадаю і є до чого ще рухатися, але... Дивись, поля абсолютно нормальні, гарні поля, грані полей абсолютно нормальні, ніяких проблем тут немає. Ну, якийсь невеличкий дефект всередині, ніяких проблем я в цьому не бачу, оскільки це невисока точка. То проблем тут немає. Пульний вход, все кондиціонно, проблем немає. Ну, не зовсім рівномірно він зроблений. От бачиш? Щас чекай. Дивись, він зроблений не зовсім рівномірно, дивись, оце в тебе починається одне поле, а оце друге поле починається. От якби ми з тобою купували цю гвинтівку, я б тобі сказав, що напевно вона стріляти буде нормально, проблем з нею не буде, оскільки це не висока точка. Але давай подивимось інше. От. Але оскільки ми вже маємо факт, те, що вона стріляє нормально і проблем не створює тобі як власнику, то ну таке. Ну,
Ну, от якось так. Ну і добре. Тоді точно правильно зробив, що не платив більше. Патронник абсолютно нормальний, проблем з екстракцією тут нету. Да? Тобто гільза ніколи не заліпала, ніяких проблем з екстракцією, гільзи немає. Мені здається, що не було. Ну, я так, щоб не пам'ятаю. Все, проблем по стволу нету, є дрібні дефекти, зовсім дрібні. Вони, ну, умовно кажучи, від загального стану, якщо її розцінювати як 100%, вони, ну так, ну 5% віднімають від того стану, який, ну окей, якщо зараз там хтось в коментарях напишуть, що та ні, ну добре, ну 15%. Але для того, щоб гвинтівка почала дефектно стріляти, треба набагато більше дефектів по ній. Тобто з цим стволом... Або більше стріляти. Ні. Ну так, щоб уже довести. Ні. Це ті дефекти, які при розстрілі гвинтівки ти, ну, ніяк не погіршиш. Ну це просто от вони і так зробили. От так воно є. Трохи, як то кажуть, знаєш, як в обувному магазині, ну трохи стіжок льох не так. Ну нормально. Ну, да. Все в рамках кондиції. Я ж кажу, я в принципі я задоволений. Тобто в мене немає ніяких там проблем з якимись відчуттями, що я щось не так, або там. Ну, хотілося б, щоб воно коштувало як у Штатах, але ж, ну, така у нас реальність, що ти зробиш. Тоді взагалі було б таке. Ти знаєш, я тобі скажу чесно, це вже, умовно кажучи, філософська частина розмови. Мені б хотілося, щоб не вона коштувала, як в Штатах, а щоб ми могли вільно купувати набої, як в Штатах, як американці в Штатах. А там нехай вона коштує на ті там $200 дорожче, щоб в нас було таке відношення до вартості патронів, як у американців. Фік з ним, давай візьмемо ще 300. Тому, як на мене, проблема в нашій країні все ж таки в набоях. Ну так, да, по 30 гривень, блін. Важкувато. Да. На жаль, фінальну частину з подяками за перегляд та з проханнями підписуватися на канал вимушений записувати один. Тому що я не прослідкував, а ми своїми балачками настільки задовбали камеру, що вона розрядилася. Максим не зміг чекати, коли вона зарядиться, і вимушений був поїхати. Тому від нас обох з ним дякую за перегляди. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментуйте. Якщо я щось не побачив, вкажіть мені на це. Якщо я в чомусь помилився, теж вкажіть мені на це. Я буду вам дуже вдячний, тому що вік живий, вік учись. Ще раз дякую і на все добре.